Добрий день, шановні колеги. Дійсно, ви бачите, що я хотіла почати сьогоднішню свою презентацію. Вона фактично піде у продовження теми Марини Миколаївни, тому що деякі аспекти ожиріння ми також з вами сьогодні про них будемо говорити. Я сьогодні хочу представити клінічний випадок. Цей клінічний випадок відбувся не в нашій клініці, не в мене в практиці, взагалі не в нашій країні. Це відбулося в одній з країн Південної Америки, і я цей клінічний випадок взяла в журналі артеріальної гіпертензії. І хочу сьогодні з вами ним поділитися. Відбулася ця подія в початку 2000-х років, і ми сьогодні з позиції сучасності розглянемо, чи можна було якось змінити долю цього пацієнта, якщо б ми його лікували на теперішній момент, і якщо б ми його лікували зараз в Україні. І так почнемо з історії цього пацієнта. В 44 роки у пацієнта вперше діагностується артеріальна гіпертензія. Причому зразу діагностується дуже високий рівень артеріального тиску, третій ступінь підвищення артеріального тиску. На фоні такого високого тиску в нього виникала задишка, він звертався за допомогою, але це була екстрена допомога. Пацієнту призначали лікування, але він його приймав нерегулярно. Якщо ми бачимо молодого пацієнта з таким рівнем артеріального тиску, то безумовно це наштовхує на те, що ми маємо пошукати з вами вторинні причини артеріальної гіпертензії, але, на жаль, цього не було зроблено у цього пацієнта. 48 років він значно набрав вагу, хоча він страждав на ожиріння ще десь підліткового віку, але до 48 років він вже супер мав ожиріння. І з'явилися скарги на порушення дихання під час сну, часто прокидається і має денну сонливість. Пацієнт потрапляє в спеціалізовану клініку з лікування артеріальної гіпертензії. І ви бачите його показники, індекс маси тіла колосальний, 54, ну, бувають і такі пацієнти. Рівень артеріального тиску дуже високий, є систолічний шум на верхівці, пальпація живота, фактично не можна його пропальпувати, є набряки на нижніх кінцівках. Якщо подивитися на рентгенограму цього пацієнта, то перше, на що я б звернула увагу, як я займаюся лікуванням пацієнтів з легеневою гіпертензією, ви бачите з правої сторони високий рівень діафрагми. Оце одна із причин, чому у пацієнтів, які страждають на ожиріння, дуже часто буває задишка. Легені при такому високому стоянні діафрагми, вони не можуть нормально розправитися, і відповідно рано чи пізно задишка такого пацієнта з'явиться. Але ми ще бачимо, що пацієнт має розширення границь серця вліво, тобто велике серце. І це підтверджується даними кардіограми цього пацієнта. Ми бачимо, що відхилення електричної осі вліво, є шлунучкова екстрасистолія. І також тут звертає на себе увагу малий зріст зубців R з V1 по V4. Пацієнт знаходиться в спеціалізованій клініці. Йому робляться багато досліджень для того, щоб виявити вторинну причину артеріальної гіпертензії. І що ми бачимо? Високий рівень сечової кислоти, рівень креатиніну підвищений, але якщо ми порахуємо швидкість клубочкової фільтрації, десь вона буде 54. 54 для пацієнта його віку – це все ж таки маловато. Є дуже високий рівень глюкози, фактично ми зразу можемо говорити про цукровий діабет, і також ми бачимо, що у пацієнта є альбумінурія. І фактично він рухається туди в сторону вже макроальбумінурії, коли ми однозначно можемо говорити, що пацієнт має діабетичну нефропатію. От бачите, ожиріння і ТТГ дуже часто поєднуються, порушення функції щитовидної залози. В нашого пацієнта є гіпотиреоз компенсований і дуже високий рівень лептину. Лептин – це пептид, який синтезується жировою тканиною.
І фактично він має говорити організму, що хватить тобі їсти, в мене вже і так багато тої жирової тканини. Але проблема пацієнтів з ожирінням, що в них виникає оця лептина, резистентність, і організм цю інформацію не сприймає. Лептина все більше і більше, але пацієнт не припиняє їсти, і жирова тканина все більше і більше накопичується. За даними ехокардіографії, ми бачимо розширення лівих відділів серця, ми бачимо колосальний ліве передсердя, ми бачимо великий лівий шлуночок і ми бачимо зниження систолічної функції лівого шлуночка. Це ми напишемо ще збережена фракція викиду, але 46 у віці 48 років це не є нормально, причому є такий дифузний гіпокінез. Якщо подивитися на дані ультразвукового дослідження, то ми бачимо, що у пацієнта є проблеми з печінкою, це істеотоз печінки, який часто супроводжує пацієнтів з ожирінням. Пацієнту призначають лікування. Ви бачите, що на той час в той південній Америці призначили пацієнту. Десь 7-8 пігулок для лікування артеріальної гіпертензії, туди додали аспірин, для лікування цукрового діабету метформін, і надали рекомендації щодо модифікації способу життя. Пацієнт почав приймати ці препарати, ви бачите, тиск знизився, з часом в нього зменшилась маса тіла, стала вже 28 кілограмів. Але через 3 роки він знову потрапляє в це ж відділення, і при цьому ви бачите, що вага тіла зменшилась, а не настільки, щоб ми говорили, що пацієнта вже немає ожиріння. Високий тиск продовжується, третій ступінь, і пацієнт вже потрапляє з напрямком сітківки ока. Це є гіпертензивна ретинопатія. Тут вперше пацієнту роблять цю ліпідограму, і ми бачимо підвищений рівень ліпопротеїдів низької щільності. Проте креатинін вже нижче, ніж був. Відповідно, тут, якщо порахувати, швидкість клубочкової фільтрації вже буде біля 80, це непогано для пацієнта. Відповідно, та ситуація, яка в нього була перший раз, говорить про те, що то була гостра декомпенсація. Зараз ми маємо реальну ситуацію з нирками, і це лише тільки друга стадія ураження нирок. Глюкоза трохи підвищена, пацієнту роблять корекцію терапії, ви бачите, збільшують дозу метформіну і додають ще більше фуросеміду, враховуючи цей набряк сітківки ока. І направляють на баріатричну операцію, але пацієнт успішно не йде на ту операцію. І от пацієнту вже десь там 54 роки, і за тиждень до останнього поступлення в цю ж гіпертензивну клініку він втрачає вдома свідомість. Він падає і госпіталізують його в локальну госпіталь. Там діагностується фібриляція передсердя з високою частотою, і ви бачите, як змінюється лікування. Враховуючи, якщо порахувати всі оці часи, ВАСКи у цього пацієнта 3 бали, це є вже показом до призначення антикоагулянтної терапії і до аспірину цьому пацієнту додають ще й варфарин. Але через тиждень він потрапляє вже в свою клініку знов і ви бачите сплутане мислення, дезартрія. Фактично превалює неврологічна симптоматика на КТ в тіменній області справа гематома, субарахноїдальний крововилив. І це все, бачите, на фоні міжнародного нормалізаційного відношення 12. Тобто за тиждень, який він був, ми не знаємо, досліджень не робилося, але зараз в нього 12. І є оця гематома. Призначаються свіжа заморожена плазма, антагоністи вітамін К і дексаметазон. Проте, не дивлячись на це лікування, пацієнт втрачає свідомість, його переводять на штучну вентиляцію легень, на фоні якої на другий день в нього з'являється дуже висока температура, з'являються геморагії шкіри. І на фоні наростаючого лейкоцитозу, гранулоцитозу і ниркової недостатності на сьомий день перебування пацієнта в клініці він помирає. І от роблять йому аутопсію. Це результати реальні, це конкретно цього пацієнта результати. Ми бачимо верхній малюночок, фотографія дуже великого серця.
дуже товсті стінки лівого шлуночка, і там стрілочками показують такі білі ниточки, то є фіброз. Фактично, то можна говорити, що, скоріше за все, цей пацієнт ще до всього мав ішемічну хворобу серця, ішемія в нього була. З правої сторони ми бачимо з вами дві нирки, в яких знову ж таки стрілочками показано білі трикутнички, так виглядає інфаркт нирки, і бачимо також селезінку, яка має інфаркт. Ну і вишенка на торті в цьому пацієнту на мітральному клапані ми бачимо вегетації, тобто фактично пацієнт помер від септичного шоку, тобто був сепсіс з наростаючою поліорганною недостатністю. Як правило, такі септичні стани то є наслідком неврологічних пацієнтів, коли їх переводять на штучну вентиляцію легень. Що в нас в мозку? В мозку ми бачимо цю величезну гематому, повністю імбібіція мозкової тканини з проривом боковий шлуночок справа. Це те, що виглядало як субарахноїдальний крововилив. Які проблеми були з цим пацієнтом і чим можна було йому допомогти і не довести до такого сумного кінця? Почнемо з діагностики. Якщо говорити про діагностику, пацієнт з ожирінням, дуже високим рівнем погано контрольованої артеріального тиску, ми маємо виключити такий стан, як синдром обструктивного апної сну. Ви бачите, серед пацієнтів з резистентною артеріальною гіпертензією таких пацієнтів більше 50%. Фактично 50% таких пацієнтів з фібриляцією передсердя на фоні артеріальної гіпертензії. Діагностувати цей стан можна дуже просто, не обов'язково направляти в спеціальну лабораторію. Зараз є вже так звані скринінгові полісумнографи. От таким сумнографом ми користуємось в нашому відділенні. Отак виглядає ніч пацієнта, який носить цей полісумнограф. Результатом є, ви бачите, зверху така крива, пацієнт дихає, потім 31 секунду пауза, він не дихає. І таких зупинок, якщо є 30 і більше за годину, то називається тяжкий ступінь, і ми обов'язково маємо направити цього пацієнта на CPAP-терапію. Тому що важко буде пацієнту коригувати всі його метаболічні порушення і коригувати артеріальний тиск. Друга проблема з діагностикою. Ну, направили пацієнта на баріатричну операцію, але він же ж її не зробив. Дивіться, нові рекомендації британські з метаболічного синдрому 18-го року говорять про те, що якщо ти маєш вже індекс маси тіла 40 і більше, вже ти не зможеш фізично виконувати ті навантаження, які потрібні для схуднення, і таких пацієнтів можна вже направляти на ці баріатричні операції. І вони дозволяють зменшити масу тіла на 20-30%, і це супроводжується зменшенням загальної смертності і частоти виникнення цукрового діабету. Що ще є, які проблеми? Ну, перший раз, коли він потрапив в спеціалізовану клініку, фактично він потрапив з ознаками серцевої недостатності. Фракція викиду 46. Мали вияснити, чому в такому молодому віці у пацієнта є така знижена фракція викиду. Безумовно, може бути гіпертензивне серце, але для цього ще ми маємо виключити ішемічну хворобу серця. Фібриляцію передсердя. Тут є дві проблеми. Перше, чому не відновлювався ритм? Перший в житті пароксизми і не відновлювали ритм. Безумовно, можливо, там збільшені ліві відділи серця, але перший раз можна було б спробувати відновити той ритм. Друге, пацієнту призначили антикоагулянтну терапію, але пацієнт до цього мав епізод синкопальний стан, який не дуже характерний для пароксизмів, фібриляції передсердя. Пацієнт впав і, можливо, мав черепно-мозкову травму. І пацієнта ні невролог не подивився, ні комп'ютерна томографія не робилася, а, можливо, перші ознаки гематоми вже були тоді після падіння цього пацієнта, а йому призначили антикоагулянтну терапію.
Якщо ми порахуємо цей хазбліт, ризик виникнення кровотечі даного пацієнта, то є вже 3 бали. Якщо ми маємо вже ті 3 бали, нам треба дуже обережно бути з тими антикоагулянтами. А якщо є оці додаткові ще певні ознаки, оця, наприклад, бачите, вторинна неконтрольована травми голови, то це ще більше збільшує ризик. Безумовно, якщо ми будемо контролювати артеріальну гіпертензію, наш пацієнт перейде в 2 бали, і тоді ми безпечно можемо давати тоді цю антикоагулянтну терапію. Тепер відносно терапії. Чи адекватною була ця терапія у нашого пацієнта? Якщо говорити не антигіпертензивна терапія, ми не бачимо в цього пацієнта статинів. Якщо ми подивимось, кому ми маємо призначати ті статини, наш пацієнт потрапляє в цю 4-ту групу з цукровим діабетом, і відповідно ми маємо призначити високоінтенсивну схему, великі дози статинів, аторвастатина чи розувастатина. Безумовно, можуть боятися там порушення функції печінки. Наш пацієнт має стеатоз печінки. Але я хочу вам навести от декілька досліджень. Це дослідження при ураженні печінки, коли застосовувалися статини. І виявляється, що фактично от результатом цих досліджень у ці хвороби можна лікувати статинами. Навіть вірусний гепатит, зменшується реплікація вірусу на фоні застосування статинів. А ми дуже часто боїмося їх призначати. Дослідження ГРІС. Дослідження пацієнти подивилися з ураженням, без ураження печінки. І ви бачите, у пацієнтів з ураженням печінки, в них навіть аторвастатин був набагато більш ефективний, ніж у пацієнтів без ураження печінки. І якщо ми глянемо цю на ліву сторону, ви бачите, АЛТ, АСТ навпаки знижувалися у цього пацієнта. Якщо говорити про антидіабетичну терапію, то згідно новим рекомендаціям ми повинні перейти там і повинні були призначити ці модні глюфлозини або блокатори транспорту глюкози, хоча американці в своїх нових рекомендаціях все ж таки залишили метформін основним препаратом. Тому, можливо, правильно було призначили метформін, але потім вже, можливо, ми могли б додати оці глюфлозини. Відносно аспірину. Аспірин, ми знаємо, для первинної профілактики наразі не призначається, тільки збільшує ризик кровотеч. Якщо б ми довели, що є ішемічна хвороба серця, то тоді могли б використовувати цей препарат. Відносно препаратів антигіпертензивних. 7 пігулок. 7 пігулок – це зразу буде низька прихильність до лікування цього пацієнта. Ми дуже чітко і добре це розуміємо. Причому вона підвищується не тільки тому, що йому менше приймати, а дуже часто проводили в дослідженні атмосфера опитування пацієнтів, виявляється, що дуже часто пацієнти вважають, що якщо з цих 7 він щось одне не прийме, то не є нічого страшне. Він один день п'є одні препарати, другий – інші, а вам принесе отакий список і скаже, що я це все приймаю. А насправді він їх не приймає в тому об'ємі кожен день. Він через день, через 2 дні, як йому схочеться. А якщо пацієнту призначається фіксована комбінація, а ми бачимо, що за новими рекомендаціями фіксована комбінація має призначатися зразу з першого етапу, то йому дуже важко пропустити ці препарати, да? ці пігулки. Чому фіксована комбінація? Тому що є дослідження спеціально проведено. Одним починали з фіксованої комбінації, іншим з монотерапії, до якої додавали потім інші препарати. І ви бачите, серцево-судинні події, вони набагато рідше зустрічалися там, де починали саме з фіксованої комбінації. Відносно того, що краще, тут призначили еналаприл. Непоганий препарат, я сама його дуже любила, особливо, коли був оригінальний в нас Рінітек, дуже багато я його призначала. Але в даному випадку я би все ж таки пацієнту рекомендувала застосовувати сартан, блокатор рецепторів ангіотензину 2. Чому? Краща прихильність. Прекрасно попереджують цукровий діабет, зменшують рівень лептину і макроальбумінурія. Оця макроальбумінурія, діабетичне ураження нирок, найкраще йде регрес протеінурії все ж таки на сартанах.
І в 2018 році вийшов чудовий метааналіз Месерлі, в якому говорилось. Месерлі – це професор, який в 2004 році лаяв ці сартани і казав, що ми їх треба викинути з препаратів першої лінії. А в 2018 році він робить дослідження, в якому показує, що вони такі самі ефективні, як інгібітори АПФ, але частота відміни на цих препаратів набагато менша, ніж на інгібіторах АПФ. Відносно лептину, чому він є важливий? Важливий він є тому, що того багатого лептину, коли є, він стимулює симпатичний центр потурбуватого мозку. І ми маємо підвищену симпатичну активність. Чому у пацієнтів з ожирінням дуже часто тахікардія? Якраз одна із причин – цей підвищений лептин. Тому все, що буде знижувати той лептин, буде мати такі симпатолітичні властивості. Тепер відносно того, при ураженні нирок, що краще призначати. Тут відбулися зміни. Бачите, в 2007 році казали, цукровий діабет, якщо це макроальбумінурія, то однозначно сартани. Якщо мікроальбумінурія, то або інгібітори АПФ, або сартани. Потім в 2012 році нефрологи свої рекомендації ще одні випускають загалом по артеріальній гіпертензії. На перше місце при протеінурії ставлять сартани. А в 2021 році, в цьому році з'являються нові рекомендації, і там повертаються до звичної нашої форми інгібітори АПФ або сартани. Єдине, що нефрологи, і що відрізняється, від, наприклад, від американських рекомендацій, тому що американці кажуть, що блокатори раз застосовувати тільки тоді, коли є протеінурія. А нефрологи кажуть, нащо нам чекати, коли вона виникне, блокатори раз дуже добре попереджують ту протеінурію. Якщо говорити про сартани, то найкраще їх застосовувати в цьому випадку, цього пацієнта. Тобто ми зразу ж там фактично з перших кроків розуміємо, що важкий пацієнт. Да? Якщо пацієнт там простий, звичайна артеріальна гіпертензія, можемо призначати будь-які препарати. А в даному випадку краще призначати препарати, які мають найбільшу ефективність. Ефективні найбільш препарати, то є препарати, одним із таких препаратів, то є олмезартан. Ви бачите в цьому дослідженні, це порівняння даних ступеню зниження артеріального тиску за даними добового моніторування різних сартанів, і тут олмезартан виглядав найкраще. Олмезартан, кандесартан і азілзартан – то є препарати, які відносяться до групи так званих тих, що не витісняються, в зв'язку з рецепторами ангіотензину 2. І, відповідно, блокують більшу кількість тих рецепторів і, відповідно, мають більшу силу дії, антигіпертензивної дії. Окрім того, дуже важливо призначати цим пацієнтам не просто ці препарати, а, можливо, оригінальні препарати, тому що ми знаємо, інколи є проблема генериків оригінальних препаратів. От якщо проблемний пацієнт, то краще його починати лікувати з оригінальних препаратів, на генеричні переходити, якщо там все добре і тиск нормалізувався. У олмезартану є чудове дослідження. Дивіться, є такі моделі тварин, щурів, які мають генетичне ожиріння. Ви бачите різницю адипоцитів у пацієнтів, які контрольної групи, і у пацієнтів з генетичним ожирінням. І пацієнти, і щури, яких було ожиріння генетичне, і яких ще давали в їжу, додавали олмезартан. Ви бачите, що ті адипоцити на олмезартані, вони меншого розміру, ніж при звичайному генетичному ожирінні. Тобто через цю блокаду цих рецепторів якось вони впливають і на збільшення цих адипоцитів. Якщо порівняти олмезартан з валзартаном, їх метаболічні ефекти, то вони, ну, в принципі, вони схожі, достовірної різниці не було, але якщо подивитися на антигіпертензивну ефективність, то олмезартану набагато більше, достовірно більше, вплив на артеріальний тиск. Олмезартан – один із кращих, хто зменшує протеінурію. Ви бачите порівняння всіх інших з іншими сартанами. Окрім того, він попереджує виникнення тої протеінурії. Дослідження RoadMap у пацієнтів цукрового діабету на третину таких пацієнтів менше, коли застосовується олмезартан. Якщо взяти пацієнтів збереженої фракції викиду, наш пацієнт ще відноситься до збереженої фракції викиду,
уряду, то ми побачимо, якщо комбінувати з бета-блокаторами, то достовірно зменшується смертність. Оця збережена фракція викиду – це такий камінь, наріжний камінь, не знають, як її зараз нормально лікувати, ту серцеву недостатність. Це велика проблема. Більше стає пацієнтів, а лікувати нічим. І досі супердостовірних таких стопроцентних даних, що щось дуже допомагає цим пацієнтам, немає. Є одинокі дослідження і одне таке дослідження з Олмезартаном. Ще одна цікавинка відносно комбінацій. Комбінації при нефропатії. Що нам говорять рекомендації? Рекомендації зараз віддають перевагу більшості все ж таки при цукровому діабеті комбінації блокаторів РАС з антагоністами кальцію. Довго нефрологи трималися, вони казали, що патогенетично обґрунтовано комбінувати препарати з діуретиком, але дослідження показало, що чомусь протеінурія краще зменшується саме при комбінації на антагоністах кальція. І от там дивіться канадські рекомендації. В них чітко прописано, що якщо це цукровий діабет, протеінурія, то застосовуємо антагоністи кальцію. Якщо це не діабетичне ураження, то застосовуємо діуретики. Якщо повернутися до Олмезартану, хочу вам знову ж нагадати, що є дві комбінації з діуретиком і з антагоністом кальцію. Це Олмітек Плюс і Севікар. Цей Севікар я почала вже багато пацієнтам призначати. Я все чекаю, коли пацієнти прийдуть так, щоб я їм дала потрійну фіксовану комбінацію Севікар з гідрохлортіазидом, але чомусь у всіх нормалізується тиск ще на цій подвійній. Ще не маю я досвіду застосування потрійної комбінації. Але якщо з'являються такі пацієнти, в яких на подвійній комбінації не контролюється артеріальний тиск, то переходимо на потрійну. І дуже добре, що тут є принцип наслідування. Да? Вже дали два препарати, які входять в цю комбінацію, додали третій, але не збільшили кількість пігулок. Ви бачите, що безумовно подвійні комбінації, що з діуретиком, що з антагоністом кальцію, однаково ефективні, але потрійна комбінація виявляється набагато ефективнішою, фактично забезпечуючи 90% контроль артеріального тиску. Що ще не так було з антигіпертензивною терапією? Петльовий діуретик. Не подобається мені призначення петльових діуретиків у пацієнтів, які мають збережену швидкість клубочкової фільтрації. Ви бачите, що якщо вона більше 60, ми можемо застосовувати будь-який діуретик, він буде добре працювати. Якщо вона менше 60 і не спрацьовує гідрохлортіазид, то тоді краще перейти на тіазидоподібний діуретик. А петльові діуретики вже тоді застосовувати або в момент тільки декомпенсації, а потім пацієнт залишається на тіазиді, тіазидоподібному діуретику, або якщо ця низька швидкість клубочкової фільтрації, тоді 100% маємо призначати петльові діуретики. Що ще не так з терапією? Ну, ми можемо побачити амлодіпін 5 мг. Що тут для такого пацієнта 5 мг амлодіпіну? То буде мала доза, треба було б збільшувати. Відносно метілдопи, ну, не розумію взагалі, чому її застосовували, окрім того, що застосували його лише одна пігулка. Що таке одна пігулка для такого пацієнта з такою масою тіла? То, що йому змінили терапію, да, що йому енелоприл поміняли на каптоприл, взагалі виявляється незрозумілим. Чому дігоксин призначався, да, чому не дали для контролю ритму бета-адреноблокатори? Ну і відповідно, чому весь цей час йшов аспірин, хоча і ішемічна хвороба серця не фігурувала в цього пацієнта. Відносно варфарину також проблематично, ну ми вже говорили, да, треба було обстежити перед призначенням цього варфарину пацієнта, виключити наслідки черепно-мозкової травми. І скоріше за все в цьому випадку краще були все ж таки прямі антикоагулянти у даного пацієнта, все-таки ризики отаких хематом на фоні їх застосування значно менше.
Те, щоб я йому зараз призначила, оця потрійна фіксована комбінація, бета-блокатор вже на фоні фібриляції передсердя, спіронолактон при його масі тіла ми можемо давати більшу дозу, дала б йому краще доксазазин, дуже люблю застосовувати цей препарат, моксанідін, можливе застосування, але там дивитися треба, серцева недостатність не можна і знижена швидкість клубочкової фільтрації не є показом для призначення моксанідіну, обов'язково СІПАП-терапія, обов'язково статини в великих дозах, можливо, ці блокатори транспорту глюкози, відновити ритм, якщо була б така от можливість і він відновився для пацієнта, то було б краще. Ну і гіперурікемія, то фактично є вже показами для призначення алопуринолу. Я вам дуже дякую за увагу і хочу завершити свій виступ ще одним висловом прем'єр-міністра, але вже союзної, або але іншої країни, який говорив про те, що розумна людина не робить сама всі помилки, вона дає шанс іншим. Тож давайте шанс іншим. Дякую.